Цього чоловіка звати Ігор Салівон. Колись він сам виходив на футзальний майданчик у складі Роменського рятувальника і в якості гравця, і в якості граючого тренера. Нині він головний тренер команди з Ромен. І сьогодні у Сумах він вдруге стартує у якості головного тренера команди української футзальної екстраліги. А це головний тренер суперника команди Ігоря Салівона, львівської команди «ІнАйТі» Андрій Федюк. Ще минулого року він сам був граючим тренером львівської команди і навіть забивав роменчанам у Сумах. Сьогодні керує діями львів'ян з лави запасних. Після гри обидва поділилися з нами своїм досвідом граючого тренера. Десь важко було перелаштуватись, тому що ти свої емоції, коли ти граєш, десь залишаєш на майданчику. А зараз? Зараз. Ну, зараз вже потрібно більше з холодною головою. Важче знаходитись на лавці, це зовсім інакше відчуття, зовсім інакше, ти по-інакшому витрачаєш своє здоров'я. Тобто емоцій нема куди діти, якщо ти гравець, то ти рухаєшся, там десь випари йдуть. У сезоні 2022-2023 років команди зустрічались двічі. У Сумах з рахунком 5-2 перемогли львів'яни. У Львові роменчани взяли реванш, вигравши з рахунком 2-0. Сьогодні на 7-й хвилині першого тайму рахунок у матчі відкрили роменчани. Відзначився 7-й номер рятувальника Олексій Прокопчук. На 11-й хвилині львів'янин Сергій Коваль рахунок зрівняв і на перерву команди пішли за нічиєю 1-1 на табло. У другій 20-й хвилинці не забили ані підопічні Ігоря Салівона, ані підопічні Андрія Федюка. Рахунок у першому матчі нового сезону нічийний 1-1. Тренери гру прокоментували так. Відчувався нерв, десь ще, звичайно ж, не вистачає ігрової практики, тої зіграності. Команда ще не набрала ті ігрові кондиції, які нам потрібні. Будемо готуватись до наступних матчів і до наступних, і працювати над помилками. Якщо взяти гру на два тайми, розділити, то все-таки в першому таймі ми дуже важко входили в гру, і можна сказати, що суперник нас переважав. І другий тайм, на мою думку, вже десь гра трішки стабілізувалася, ми досить непогано виглядали. В принципі, в нас був чудовий момент, щоб вийти вперед. Ми простили рятувальників, рятувальника, відповідно, так само був шикарний момент, так що я думаю, що рахунок 1-1 справедливий. Щодо планів рятувальника на сезон, що стартував, це потрапляння у плей-офф чемпіонату та якомога далі пройти у Кубку України. Як сказав Ігор Салівон, налаштовуємося на кожну гру. Кожна гра для нас як остання. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.